Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Далі до розмови долучаємо Юлію Каздобіну, голову Української фундації безпекових студій, провідну експертку програм безпекових студій «Українська призма». Пані Юлія, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Пані Юлія, жахливі останніми днями події відбуваються, чергові атаки, прицільні атаки росіян проти українського цивільного населення. І позиція наших партнерів при цьому все ще залишається реактивною, а не проактивною. Так, наприклад, Бен Воллес уже закликає дати ракети Таурус Німеччину, а Олаф Шольц все ще боїться якоїсь ескалації. І от рік і 8 місяців все це триває, а що би мало змінитися в позиції партнерів, щоб вона нарешті була проактивною? Я думаю, що партнери все ж таки мають почати почуватися більш впевнено, так і вони мають краще розуміти логіку дій Російської Федерації, бо вони виходять з власного розуміння того, як відбуваються конфлікти. Да, вони вважають, що якщо вони роблять якийсь крок, то Росія буде відповідати ескалацією на кожний крок, і що кожен їх крок ставить їх у більшу небезпеку, хоча насправді це не так. І тобто, власне, нам треба це пояснювати, нам треба розповідати їм про те, що Росія дуже часто говорить про якісь червоні лінії, але насправді цих червоних ліній не існує. Україна вже багато з цих червоних ліній перетнула. Тобто, власне, нам треба, вони мають зрозуміти, що Росія не така і діє не так, як вони вважають, як вони думають. Тобто, їхня допомога нам призведе до поразки Росії і до встановлення миру, а не до ескалації, як вони цього бояться. Але ж ескалація, вона відбувається і без надання цієї посилення надання допомоги. Тобто, ну, навпаки, ескалацію провокує слабкість партнерів. Так, однозначно, ескалацію провокує слабкість, тобто Росія атакує, або коли вона відчуває якусь слабкість, або якщо вона бачить якесь місце, куди можна вдарити для того, щоб причинити якомога більше болі, якомога більше шкоди, для того, щоб зламати нашу волю для спротиву, для того, щоб на Заході піднялися настрої, що це треба закінчувати, бо люди гинуть. Тобто, і, власне, треба нашим західним партнерам пояснювати те, що саме таким чином вона діє, намагаючись маніпулювати уявленнями Заходу, власне, про війну. Ну, знов таки, те, про що я вже говорила. Переносимося до Сполучених Штатів Америки. Там політична криза. І вчора з'явилася інформація, що ленд-ліз закінчується. Він так і не запрацював. А в чому ж тоді була його суть? Ну так, на жаль, не запрацював. Україна, на жаль, стала заручником політичної ситуації у Сполучених Штатах. Ми знаємо, що країна є дуже поляризованою, тобто дуже велике протистояння між республіканцями і демократами, особливо це проявляється на тлі розпочавшоїся виборчої кампанії в цій країні, власне. І останні проблеми, які ми маємо з допомогою Україні, вони пов'язані з тим, що є дуже значна опозиція з боку радикального крила республіканської партії до допомоги Україні. І вони мають достатньо можливостей для того, щоб блокувати політичні процеси всередині країни. І, власне, ну, це і відбувається. Це ми бачимо зі звільненням пана Кевіна Маккарті з посади спікера Палати представників і необхідності обрати нового спікера. Ну, але підтримка України як серед конгресменів, так і серед громадян США залишається доволі високою. Тому, власне, ну, сподіваємося, що все ж таки Сполученим Штатам, як країні з дуже великою традицією демократії, все ж таки вдасться розв'язати ці проблеми, які виникли, що вони будуть тимчасовими, і що ця підтримка продовжиться. Хоча, насправді, це буде непросто. Але ж ленд-ліз, ідея ленд-лізу, яку запроваджував президент Джо Байден, вона ж саме полягала, щоб допомога Україні не припинялася в отаких от непростих умовах, які сталися зараз в американській владі. Якщо чесно,
Я не готова 100% це прокоментувати, тому дуже перепрошую. А що у партнерів тоді зі зброєю, і чи достатньо її для допомоги Україні? Бо ми починаємо отримувати повідомлення зі ЗМІ про те, що там, наприклад, Пентагон попереджає американський конгрес, що закінчуються там гроші на зброю для України. А в Британії з'являються повідомлення, що вони вже все передали їм, і передавати нема чого, бо вже йдеться про їхню безпеку. А в Словаччині там своя історія теж пов'язана з політичними перипетіями. То чи достатньо в партнерів цієї зброї? Ну, проблема в тому, що дійсно запасів таких, яких у них були, у них дійсно недостатньо. Тобто треба розуміти, що протягом 30 років після закінчення холодної війни європейці і американці багато в чому жили в уявленні про те, що все протистояння закінчилося, і всі переходять до такого мирного вирішення конфліктів, до тих принципів, на яких живуть західні країни. І, власне, вони не готувалися до такої величезної війни. Тобто війна, з якою вони стикалися, це, якщо говорити про Сполучені Штати, да, це війна в Іраку, це війна в Афганістані. Тобто це не повномасштабна війна, це не війна з великою країною, з дуже великим населенням і ядерною зброєю. Це все ж таки війна проти повстанців, де у Сполучених Штатів і їх захід інших партнерів була значна перевага. Тому, власне, вони не готувалися і вони не запасалися великою кількістю зброї, на відміну від Російської Федерації, яка займалася тим, що модернізувала свою армію і нарощувала своє озброєння. Тому, власне, зараз виникла така ситуація, коли їх запаси вже закінчуються. Але разом з тим, коли почалась повномасштабна агресія Російської Федерації, було прийнято доволі багато рішень про те, щоб поновити виробничу базу, да, і виділити додаткові гроші на виділення озброєнь. Власне, таке рішення було прийнято Європейським парламентом в середині цього літа, але це не швидкий процес. Тобто, якщо треба дуже швидко наростити виробництво, то це потрібні інвестиції, це потрібні люди, це потрібна робоча сила з відповідною кваліфікацією. І, власне, зараз з цими проблемами ці країни почали стикатися. Тобто, вони вже прийняли необхідні рішення. Зараз питання стоїть в тому, щоб ці рішення виконати, але, на жаль, такі речі не робляться дуже швидко. А оце тому зараз така виникає проблемна трошки ситуація, але будемо сподіватися, що все ж таки Україна може триматися і підтримка 100% продовжувати. А оце от спільне виробництво боєприпасів з Україною, там Rheinmetall точно підтвердили, а які ще країни? Я перепрошую, звук був не... А про спільне виробництво боєприпасів з Україною. Була точна інформація про підтвердження від концерну німецького Rheinmetall, що вони також будуть в цьому брати участь. А які ще це можуть бути країни? І тоді це виробництво як швидко може запуститись? Ну, наскільки я знаю, є ще домовленості з Румунією. Але знов-таки це не може бути дуже швидко, тому що в будь-якому разі це інвестиції, це будівництво заводів, да, це тренування людей, які будуть працювати на тих заводах. Ну, зараз, звичайно, багато що можна автоматизувати, да, тому що технології дозволяють. Але разом з цим це все одно не відбувається за один день. Ну, тобто, якщо чесно, я не бачила планів, да, які в них бізнес-плани, як швидко вони планують це зробити, але все одно треба розуміти, що це не буде дуже швидко. А Росія тим часом теж шукає допомогу, йде в оцю от свою вісь зла, там Іран у неї найбільший друг. Я так розумію, що рішення про балістичні ракети ще немає, але було рішення, і Росія сама хизувалася про те, що в них є іранські ракети типу Араш, які вони для РСЗВ «Град», здається, використовують. Тобто, коли Росія цим хизується, вона очевидно дає якийсь сигнал світові, щоб дотиснути умовно Іран ще й на балістику.
Ну, поки що я повідомлень не бачила про те, що вони дотисли, але треба розуміти, що Росія також веде і психологічну війну, власне, да, і вона грає на тому страху ескалації, про який ви говорили на початку, да, тобто знов-таки в їх інтересах заявляти про те, що у них буде з'являтися ця зброя, да, для того, щоб західні країни і сили всередині західних країн, які вважають, що цю війну треба закінчувати будь-якою ціною, щоб вони отримали додаткові аргументи для того, щоб ну, тиснути на власні уряди і говорити, що треба це припиняти. А також в Росія говорила і про співпрацю з Північною Кореєю. А з Північної Кореї вони що можуть взяти з озброєння? Чи це буде там проксі, коли Китай передає? З Північної Кореї вже є інформація про те, що Північна Корея почала постачати Росії артилерійську зброю і протитанкову зброю. Тобто це вже є, але насправді там не все так просто, тому що Північна Корея хоче отримувати від Росії технології для власної ядерної програми, але все ж таки в світі діє режимне розповсюдження, і Росія поки що не готова відкрито порушувати цей режимне розповсюдження. Тому наскільки далеко зайде ця співпраця, тобто люди, які більш детально вивчають цю ситуацію, все ж таки говорять про те, що дуже глибокої співпраці очікувати не варто, але вона вже почалася. А стосовно співпраці Росії з Китаєм, Путін говорив, що він планує поїхати до Пекіна із візитом. І от прямо зранку сьогодні з'явилася інформація про те, що Джо Байден хоче зустрітися із Сі Цзіньпіном, очевидно, перед тим, як з ним зустрінеться Путін. А що Путін розраховує в Китаї отримати? Ну, Путін, звичайно, хоче підтримки Китаю, да? Путін хоче отримувати і військову підтримку від Китаю, і політичну підтримку він хоче. Але разом з тим, ну, треба розуміти, що у Китаю теж позиція така, що вони теж претендують на первенство у світі, і вони це первенство Росії не віддадуть. Тому ну, тут дуже складні політичні розклади, да, власне. І, звичайно, Путін хоче і економічну співпрацю з Китаєм, тому що зараз Росія знаходиться під санкціями, і можливість експортувати свої енергоносії, свою продукцію теж дуже важливо. Також Китай має дуже великий вплив на азійські країни, дуже сильну позицію там. Тому, власне, Китай, мабуть, може бути і провідником для російських інтересів і в азійських країнах. Тому тут ну, зрозуміло, що від них хоче Путін. А чим Джо Байден може переманити умовно Сполучені Штати? Що можуть запропонувати Китаю, щоб він не погоджувався на ці російські пропозиції? Ну, я так розумію, що для Сполучених Штатів на сьогодні одним з дуже важливих питань є питання все ж таки ядерної зброї. Да? Тобто Росія розмахує ядерною добиною і погрожує, що вона буде готова використовувати ядерну зброю. Китай вже висловився на цю тему, що він цього не підтримує. І я думаю, що власне питання ядерної зброї і спільних інтересів в тому, щоб світ не загинув в ядерній катастрофі, я думаю, буде одне з основних, яке буде обговорюватися під час зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіна, що може запропонувати США. Ну, на сьогодні, насправді, стосунки між США і Китаєм доволі сильно зіпсувалися. США намагаються зупинити експорт товарів, технологій подвійного використання до Китаю. Китай все ж таки проти цього, і я думаю, що це буде ще одне питання, тобто будуть намагатися знайти якісь точки дотику тут. Ну, це, мабуть, ну, основні, да, якісь такі речі. А що? Росія і море. Напередодні британська розвідка повідомляла, що Росія хоче замінувати морські шляхи, яким везуть зерно. І от сьогодні зранку вже турецьке судно підривається на міні біля узбережжя Румунії. Реакції, ну, поки нуль ніякої. А яка б мала бути?
Ну, я думаю, що має бути все ж таки спочатку розслідування, да, тому що я бачила різні версії. Йдеться про те, що це може бути і якась стара міна ще часів Другої світової, може бути якась нова міна, власне. Ну, тобто, для того, щоб вживати якихось заходів проти Російської Федерації, все ж таки західні країни мають бути переконані в тому, що ситуація насправді є такою, як вона виглядає, да? Що, власне, ця міна – це справа рук Російської Федерації. Тому що, знову-таки, вони дуже стримані і вони дуже не хочуть тієї самої ескалації. Якою б мала бути реакція? Я думаю, що реакція, ну, нормальна. Тобто розслідувати і думати все ж таки про більш стратегічні рішення у Чорному морі. Тобто збільшувати військову присутність, розбудовувати можливості країн НАТО, які знаходяться, ну, прибережних країн НАТО, да, мається на увазі і Болгарія, Румунія, для того, щоб створити силу, яка буде стримувати Російську Федерацію. Ну, тому що а такі рішення є? Ну, от, наприклад, ми бачимо Румунію. Так, сьогодні після нічної шахедної атаки вже закрито пункт пропуску, бо там були, я не знаю, чи влучання, чи рештки збитих цих шахедів. А біля румунського узбережжя цей турецький цей корабель підривається. Ну, якби на Румунію вже дуже багато з усіх боків, якби, нависає, але все ще немає якоїсь там, я не знаю, ну, такої стійкої позиції. Ну чому? Я б не сказала, що стійкої позиції немає. Румунія вже доволі давно відстоює позицію, що необхідно розбудовувати силу у Чорному морі. Але питання в тому, що знов-таки це не робиться дуже швидко, і інші країни до цього розуміння теж приходять дуже повільно. Тобто, наприклад, та сама Болгарія, да, вона була відмічена політичною нестабільністю, а рішення по тому, щоб збільшувати кількість, да, нарощувати власні озброєння, нарощувати власні морські сили, почали прийматися тільки нещодавно, да, незважаючи на ту загрозу, яка існує вже давно у Чорному морі. Тому, але Румунія озвучувала дуже чітку позицію, що вона буде оборонятися, Румунія підтягла війська ближче, да, ну, тобто, але знов таки питання, що вони можуть, які у них є інструменти, враховуючи те, що вони просто до такої агресії не були готові. Тобто вони розуміють ситуацію, вони приймають рішення, але час потрібен для того, щоб ці рішення були втілені в реальність. А такі інциденти, і от ми в очікуванні нового раунду переговорів щодо формули миру в Україні, в Туреччині, як такі інциденти можуть вплинути на ці переговори? Я думаю, що Україні дуже важливо ці інциденти, так би мовити, акумулювати, да? Тобто набирати як докази того, що дії Росії є абсолютно цілеспрямованими, вони є навмисними, і що такі речі є доказом того, що Росія насправді проявляє гібридну агресію по відношенню до країн НАТО, і переконувати, що, власне, українська формула миру, яка говорить про те, що мир можливий, якщо Росія виведе свої війська з території України, українську територію, територіальну цілісність буде відновлено, і всі ті принципи, які декларуються в формулі миру Зеленського, що вони насправді є шляхом до встановлення стійкого і справедливого миру, а не намагання якимось чином домовитися з агресором, який насправді зберігає як намір, так і здатність продовжувати свою агресію. Тобто нам треба абсолютно доказово доводити іншим, що ця агресія не є відповіддю Путіна на якісь дії Сполучених Штатів, да? Ну, як вони говорили про розширення НАТО чи ще щось, що ця агресія є проявом наміру
імперського наміру Російської Федерації із застосуванням різних засобів, враховуючи, ну, тобто гарячий конфлікт відбувається на території України, да, а гібридні засоби застосовуються і до країн НАТО також. А там ще є на Заході серед наших партнерів люди, які от реально думають, що так Путін був змушений почати це повномасштабне вторгнення в Україну, бо насправді, НАТО розширялося, вітер дув не в ту сторону. Такі голоси на Заході ще можна чути в аналітичному середовищі, також середовищі тих, які просувають інтереси Російської Федерації. Але все ж таки формула миру розрахована не лише на західні країни. Серед західних країн її підтримка є дуже широкою. Ми бачили цю підтримку і з боку Європейського парламенту, і з боку НАТО у комуніке з Вільнюського саміту. Але питання в тому, що нам треба переконати не лише західні країни. Тобто в Джеді, наприклад, Україна дуже сильно намагалася залучити китайського представника до цього, да, і інші країни, які не засудили російську агресію, мається на увазі Індія, Бразилія, але все ж таки вони є доволі значними гравцями в світі. Тому, ну, тобто такі голоси є і на Заході, але і, ну, і африканські країни також, да, ну, тобто там теж своє сприйняття, і Росія дуже добре там працює з антиколоніальними настроями, тому що ми знаємо, що там, ну, якби складна історія стосунків з європейськими країнами, і сприйняття європейських країн далеко не таке, як у нас, да, тому що все ж таки є колоніальне. А там більше історія саме через оцей от досвід з європейськими країнами, чи все-таки через те, що дуже багато цих африканських теперішніх лідерів були вигодовані, м'яко кажучи, вирощені Радянським Союзом, і у них є оцей от трепет перед Росією? Так, це теж є, звичайно, це от факторів багато, да? Але Путін ці фактори, Російська Федерація ці фактори розуміє, і вона на них грає, да? Тобто, і ми бачимо, що Захід зараз теж це починає розуміти, і ми бачили пропозиції президента Байдена, да, щодо реформи ООН, щоб збільшити присутність цих країн, збільшити їх голос в ООН, ну, тобто дати їм більше представництво в міжнародних інституціях. Ну, тобто це теж ще одна, так би мовити, поле, на якому відбувається протистояння. Але це вже таке більш дипломатичне, і Україна над цим працює, і це важливо. Дякую вам дуже, пані Юлія. Юлія Каздобіна була з нами, голова Української фондації безпекових студій, провідна експертка програми безпекових студій «Українська призма».